Шановні глядачі, я знову щиро вітаю вас на програмі «Дорогами християнства». Князь Святослав увійшов в історію безстрашним вояком, що сміливо розширював межі руської держави. Руські літописці описують його похід на хазарський каганат, візантійський – його болгарську кампанію. Історики припускають, що за переможними походами руського князя стояло мистецтво візантійської дипломатії. Але є певні факти, що показують чітку стратегію Святослава і, більше того, його ідеологічну орієнтацію. Зі мною в цій студії наші шановні експерти Віталій Нероба і Богдан Коваль. Вітаю вас! Сьогодні ми розглянемо суперечливий життєвий шлях князя Святослава та спробуємо дізнатися, за які ідеали він воював. Але спочатку пропоную переглянути історичну довідку. Святослав – перший з правителів Русі, етимологія імені якого безсумнівно слов'янська. Був єдиним сином київського князя Ігоря та княгині Ольги. Формально успадкував княжий престол після загибелі батька у трирічному віці, але ще довгий час державою правила його мати. Початок його самостійного правління припадає на 964 рік. Найбільше прославився своїми воєнними походами. Автор «Повісті минулих літ» так характеризує князя. Коли Святослав виріс і змужнів, він став збирати багато хоробрих воїнів. І швидким був, немов леопард, і воював багато. У походах же не возив із собою ні возів, ні казанів, не варив м'яса, але тонко нарізавши конину, звірину чи яловичину і засмаживши на вугіллях, так їв. Не мав намету, але спав, постилаючи сідло у головах. Такими ж були й інші його воїни, і посилав до інших земель зі словами «Іду на ви». У перший рік самостійного правління очолив воєнну експедицію на Оку і Волгу, щоб примусити в'ятичів та фіно-угрів сплачувати данину Києві, а не хазарському каганатові. Це стало початком конфлікту із Хазарією, в якому Святослав вийшов переможцем. Успіхи на Східному фронті запального князя не задовольнили. Вже 968 року він втручається у напружені стосунки між Візантією та Болгарським царством. Прийшовши у Болгарію із 60-тисячним військом, Святослав захоплює 80 міст і навіть планує зробити столицею своєї держави Переяславець на Дунаї. Але нагальні проблеми у власній державі змусили його швидким маршем повертатись на Русь. Він призначив своїх синів правити найважливішими містами – Ярополка Києвом, Олега Іскоростенем, Володимира Новгородом. Втім, Святослав побажав таки завершити воєнну кампанію у Болгарії, але наступний його похід виявився невдалим. Цього разу Святослав вже воював проти візантійців і був розгромлений у битві під Доростолом 10 липня 971 року. Зворотна дорога на Русь виявилася занадто важкою для поріділого війська. У 972 році неподалік від острова Хортиця Святослав був убитий печенігами. Так закінчив свій життєвий шлях князь-воїн, що значно примножив територіальні здобутки Русі. Згадую, з минулої передачі ми говорили про те, що у трирічному віці Святослав уже залишився без батька. А розкажіть трішки про його дитячі роки, про юнацькі роки. Що ми знаємо з історичних джерел? Є така красива легенда, що, будучи ще маленьким хлопчиком, в той час як руси воювали, здається, з печенігами, Святослав перший кинув списа, і дружина рушила за ним і сказала, князь уже почав. Ще маленьким хлопчиком уже він вступав дружина? У бій. Так. Ну, військова дружина. Ось, але те, що подає нам повість минулих літ, на жаль, багато в чому є красивою легендою. Скажімо, що в візантійських джерелах імператор Костянтин Багрянородний говорить десь близько 950 року, що
Моноксили із Русі водить по Чорному морю Свяндослав, син Інгвар. Ось так от звучало. Моноксили – це так, плоскодонні моноксили кораблі. Моноксили – це плоскодонні кораблі. І ось так от звучало у візантійській передачі ім'я цього Святослава. Тобто ми бачимо, що якщо, наприклад, Ігор загинув в 944 році, то до 950-го він не міг настільки вирости, щоб водити бойові флотилії, бойові, скажімо так, армади по Чорному морю. Тому ми бачимо зразу Святослава як вояка, як таку людину, яка займається реалізацією, скажімо так, зовнішньої політики. Ось мені дуже ця ситуація, з огляду на подальшу його діяльність, нагадує те двовладдя, яке колись склалося в Хазарському Каганаті. Є Каган, тобто формальний правитель, верховний правитель, і головний його воєначальник, цей Бек або Шад, який відповідає от за зовнішню політику. Приблизно так само, можливо, було в цьому Руському Каганаті, бо ми пам'ятаємо ще з часів Аскольда, руський правитель називався Каган. Ольга зберігає свої владні ознаки, свої державні ознаки, свої повноваження аж до самої своєї смерті в 969 році. Тобто Ольга саме виступає як верховний правитель, а Святослав – це такий князь, який майже у державі ніколи не перебував за часи його правління. Ми його бачимо то в Хазарії, то в Болгарії, то на Чорному морі з лодіями. Тобто, можливо, Святослав – це не верховний правитель, як нам говорять, а от саме князь, тобто по-візантійський архонт, тобто головний воєначальник. Дякую, Богдан. А ось щодо релігійних вподобань, якими вони були на думку істориків? І як Ольга намагалася впливати на релігійні вподобання свого сина? Що ми знаємо про це? Коли ми говоримо про правління Святослава і про релігійні вподобання, важливо замітити, скажімо, дату, коли це все відбувалося. Справа в тому, що говорять, що Святослав став князем в 962 році, але насправді його в Києві княгиня Ольга правила до 969 року, а помер Святослав, він помер в 972 році. Тобто в ідеї він міг бути князем лише 3 роки, але жодного фактично в цей період його в Києві не було присутнє. Можливо, якийсь там дуже-дуже короткий проміжок часу. Тобто він весь час життя провів у воєнних походах. І ось саме до нього людина, яка вибрала військовий спосіб життя, шлях, скажімо, вбивства, шлях порушення Божих заповідей, мати його Ольга, яка могла його, якби вона дійсно була православної віри, охреща візантійської віри, вона би мала дитину коли охрестити? Дитинство. Малолітньому вікові. Чи то байдуже, чи то при народженні, чи то рік, два, три, п'ять, десять, ну, в малому віці, не запитуючи сильно, дитина слухається наказів мами, треба охреститись, треба. Ні, вона згідно біблійної традиції, згідно біблійних заповідей, чекає його повноліття. І звертаючись до повнолітнього сина, говорить, жила ж Ольга сином своїм Святославом і повчала його мати охреститися. Тобто заключити заповідь з Богом, віддати своє серце Богові. Та не зважав він на це, ні до вух не брав. А якщо хто хотів своєю волею охреститися, то не боронили йому, але сміялися з того. Така була таке зневажливе ставлення. Та то колись в спію начебто, чи хто його знає, які там були аргументи. І от цікаво вона каже. Ольга, далі говориться в літописі, часто говорила Святославові, я, сину, Бога пізнала і радуюся. Якщо й ти пізнаєш Бога, то радуватися станеш. Але він не слухав цього. Тобто результат який був? Він продовжував далі свої войовничі ці походи, свої війни. І от цікаві її слова, каже, сину, я Бога пізнала. І радуюся, якщо ти пізнаєш Бога, то й ти радіти будеш. Ми бачимо, він якби материні слова сприймав, не відкидав, зважав, але і не сильно переймався тим. Да? То так, певно відкладав якось це все колись встиг. Помітьте, цікава складається ситуація, тому що в офіційній історіографії нам подають Святослава як затятого язичника, силаючись на його, знову таки, подальшу діяльність. Ми будемо говорити про так званий антихристиянський терор у Києві, антихристиянський терор у Болгарії, прогоніння на якихось християн, які влаштовує Святослав. Але ми тут, скоріше, бачимо радше не язичника, а людину, яка ще не визначилася із своїм життєвим шляхом. Подібно до того, як у віруючих батьків виростає син, з яким є проблеми.
А яка була політична ситуація? От ми говоримо, що він такі походи організовує. Взагалі, з чим це пов'язано? Це потрібно було робити? Чи це просто було його бажанням розширяти цю територію? В попередній передачі ми говорили, що Ольга заключила заповідь в 950-х роках, не заповідь, а союз Візантію. Угу. Війни нема з Візантією. І коли Візантія починає свою релігійну, скажімо, державна церква Південно-Західної Європи, Візантії і германського імператора, Римська церква починає свою експансію на Русь, приславши єпископа Адальберта в Київ, то вбивають його супутників, Адальберта виганяють з Києва. Бачимо, відкинули оцю таку релігійне керівництво Риму. А саме в цей час Святослав починає таку, саме до цього часу відноситься нібито Святослав, починає свою активну діяльність. Але насправді таким чином розв'язується війна із Візантії. І ще одне хотілося б сказати про Святослава, що всі його дії виглядають дуже логічно в контексті ось тієї ситуації, яка склалася в той час. Хазарський каганат вже потроху втрачав свої позиції на сході. Фактично, це сама східна частина Європи і туди далеко в Азію. Залишок великої болгарської держави, яка раніше була. Так, Хазарський каганат вже доживав свого, але ще був досить такою міцною державою. І Болгарія, царя Симеона, про яку ми говорили, це територія Петра вже тоді. Центральна. А взаємозв'язок був між політичним і релігійним світом? От ви описуєте цю ситуацію, якби, да? Тут якби була присутня, я розумію, також і складова релігійного. Релігійна, так. Сильна складова. Тут потрібно звернути увагу на карту і побачити, що Петро відступив від слов'янської кирило-мефодіївської традиції. Це була від слов'янської незалежної церкви, поставив, взявши жінку, дочку імператора візантійського, він перейшов на сторону тієї римської віри, ромейської віри перейшов. І перед цим, на початку правління, один його брат підняв повстання, потім інший брат підняв повстання з метою повернення до незалежності болгарської церкви. Там Болгарії. І коли вони були знешкоджені, обидві брати, цар, тобто князь Святослав, Ольга, вирішують, які були, нам говорять про такий народ печеніги, факти, і подають, що, мов би, печеніги – вороги русів. Насправді, в армії Святослава вона складається із русів, які є воїнами морськими на кораблях, із печенігів. Візантійські літописи чітко це описують. Армія Святослава складається з печенігів і з русів. Печеніги йдуть на Візантію з метою скинення царя Петра з престолу і встановлення його брата Бориса. І ще що цікаво, що в той час дуже-дуже розвинутою, фактично, можемо сказати так, навіть і в значній мірі панівною релігією на Візантії, в Болгарії було так зване богомільство. Це була церква, яку звинувачували в дуалізмі, там в різних гріхах, але ця церква була яка та, яка поширювалася людей святе письмо на слов'янській мові. І він йде на захист саме оцієї народної такої болгарської слов'янської церкви від експансії Візантії. І саме тому відбувається так званий антихристиянський терор в Києві. Що це був за терор? Найбільш гучно вихваляється похід Святослава на хазарський каганат. Коли ми дивимося на цю історичну подію, я, наприклад, мало знаю про це. Розкажіть детальніше, що там було, що його спонукало на такий крок взагалі? Справа в тому, що неспокійно було дуже на цьому болгарському фронті. І Святослав більшу частину свого життя саме вирішував болгарські справи. Але для того, щоб діяти там безпечно, йому потрібно було убезпечити свої тили. А з тилу знаходилась Хазарія, яка могла, скажімо так, завдати раптового удару. Цікаво, що візантійські історики жоден не знає про похід Святослава на Хазарію. Вони описують його бурхливу діяльність у Болгарії. Але в повісті Временних літ, навпаки, дуже сильно роздувається ось саме ця нібито перемога над Хазарією, розгром хазарського каганату. Насправді це не був розгром. Маємо свідчення ще з іншої сторони, з арабських джерел, які говорять про те, що хазарська країна, ось Дагестан, дуже славиться своїми виноградниками. І князь русів пройшовся там вогнем і мечем. Попали виноградники. Попали виноградники, ось, і на 3 роки там земля не давала врожаю. Тобто ми бачимо, що Святослав, коли йшов, це був такий превентивний удар, це був такий як каральний похід. Міста завоював чи зруйнував Семендер, Саркел і Ітиль. Ось. Але розгром цих міст, те, що Святослав з'явився там з
озброєними людьми, це не означає, що хазарія припинили своє існування. Ага, це просто хазари були налякані і утрималися від, від активних дій на Болгарському фронті. Багато істориків кажуть, що це взагалі була помилка. Фактично цю ідею запускає в науковий оборот Лев Гумільов, коли говорить про те, що розгром хазарії відкрив дорогу на Русь зі сходу страшним диким ордам цих печенігів і половців. Але коли ми розглядаємо уважно історичні свідчення, то бачимо, що, виявляється, печеніги і половці – це прямі спадкоємці ось цього болгарського царства, скажімо так, і хазарського каганату. Печеніги в основному локалізуються на правобережжі, а половці – на лівобережжі. І ось всі історики згоджуються з тим, що ще на століття раніше, у 800-х роках, була збудована фортеця Саркел, яку, до речі, дуже потріпав Святослав в результаті своїх походів, для захисту від печенігів. Тобто парадоксальна ситуація. Гуляють десь там дикі орди на Далекому Сході, а тут вони вже є, і від них потрібно і східний рубіж хазарів захищати, і західний рубіж хазарів захищати. До цього ще часу. Тобто ось такий парадокс приводить нас до висновку, що печеніги і половці вже були, можливо, вони називалися іншими іменами, можливо, це якась частина, скажімо, болгарського етносу, ті ж печеніги, бо печеніги схилялися до болгарського царства, вони завжди були, і вони завжди були союзниками. Печеніги жили в Румунії, Молдавії, сучасній правобережжі Україні. Половці, якщо ми бачимо їхній менталітет, їхнє озброєння, так як вони себе ведуть, це ті ж само алани, хазари, які становили етнічну основу хазарського каганату. Добре, ми перервемось на декілька хвилин. Дорогі глядачі, залишайтеся з нами. Після невеличкої паузи ми знову повернемось до студії. А ми повертаємось до нашої студії. І я хочу нагадати вам, наші глядачі, що сьогодні ми говоримо про князя Святослава, про його життєвий шлях, його військові походи. І головне питання – якими ідеалами керувався князь у своєму житті? З вами у студії Віталій Нероба та Богдан Коваль. Якщо у вас є запитання до наших експертів, або ви бажаєте поділитися своїми міркуваннями з приводу теми, що ми досліджуємо, пишіть нам на електронну адресу, яку ви бачите на своєму екрані. Також ви можете ознайомитись з відповідними матеріалами у періодичних виданнях газети «Акцент» та інтернет-газеті «Путь». Повертаючись до нашої розмови, хочу запитати вас, що ви знаєте про перший похід Святослава до Болгарії? Яким він був і з чим пов'язаний? Справа в тому, що похід Святослава І на Болгарію дуже сильно пов'язаний із псуванням візантійсько-руських і візантійсько-болгарських відносин. Справа в тому, що в Болгарії виникає спроба реваншу, і Святослав втручається в болгарські справи саме для того, щоб привести на престол Бориса, сина царя Петра, який підпав під візантійський вплив. У Святослава були сподівання, що Борис поведе зовсім іншу політику, незалежно від Візантії. У Святослав це з ним узгодив, чи це було його власне бажання повернути його, ну, тобто, це була потреба в тому, його запрошували? Цікаво, що діяли через одну особу, сина херсонеського стратига Калокіра. І ось літописи подають, нібито він діяв на користь Візантії, спровокувавши цей похід Святослава на Болгарію. Дуже багато загадок із цим Калокіром, але ми бачимо, що насправді той похід він був для того, щоб звільнити болгар із візантійського ярма. І ось Святослав приходить до Болгарії, завойовує міста і відвойовує таку столицю, скажімо так, місто ключового значення, яке він називає Переяславець на Дунай. Можливо, це Великий Преслав, колишня столиця Болгарії. А чому він змушений до Києва повернутися з цього походу? Ось. І ось тут повість минулих літ подає дуже цікаву ідею про те, що нібито в тил Святославу вдарили печеніги, обложивши Київ у 968 році, тобто рік, як пройшов спочатку цього походу, і Київ опинився в печенізькій облозі. Дуже цікаве твердження у світлі того, що в армії Святослава знаходилися печеніги, тобто як це виявляється, що свої б'ють своїх. Тобто він змушений, бо там обложили наче Київ. А чому, кажуть історики, він з християнами починає поводити жорстоко, репресії? Ще з часів іконоборчого руху було дві групи, і взагалі всі часи є дві групи християн. Одні ті, які вірні Божим заповідям,
які виконують 10 божих заповідей, а інші, які поступають так, як би то їм завгодно. І тому серед того слов'янського християнства, яке було дуже наближено до біблійного ідеалу, оскільки Біблії і грамотність розповсюджувалась повсюдно по Болгарії, по всій цій великому балканському просторі, так, в тому числі і Україні, це були одні християни, а були інші християни, які виступали за підтримку відновлення Римської імперії, скажімо, колишньої, за підтримку шанування ікон, за те, щоб визнати обрядність, ну, важливішою, ніж за стосунки особисті з Богом. Так. Саме оці християни піднімають, проти них були направлені гоніння, оскільки він воює проти Візантії. Хто його вороги в його тилу? Провізантійські налаштовані настрої, християни. Настрої, які мають такі самі. Це не проти всіх християн гоніння, це ті, хто... Цікаво, що в Доростолі, це також була одна з центральних, ну, міст Болгарії найважливіших, де він прийшов, він, були болгари, які були за нього, а були болгари, які були проти нього. І що цікаво, він їх віддав смертні карі як зрадників. Тобто вони були на стороні Візантії. Так само бачимо печеніги. Частина була на стороні Візантії, тому вдарили в тил, йому обложивши Київ. Зрозуміло. Чому він в Києві не залишається? Вертається до Києва, але в Києві не залишається. Цікаве його бажання, що не любив мені в Києві жити, мені хочеться знову повернутися туди, в Переяславець, і заснувати там столицю свого царства, зробити її центром, центром свого правління. Можливо, він думав поставити оцього Бориса як таким, ну, символічним таким султаном, ну, а самому бути візіром оцим його головним розпорядником всіх. Ось, тобто Святослав прекрасно розумів, що основна політика робиться не ось тут на Русі, а основна політика, там, центр зміщується там на Балканах. Він хотів бути поближче до верхів, поближче до того центра, в якому розгорталися всі події. Історія розказує, що він робить другий похід. На чий другий похід на Болгарію? На чиєму боці тепер воює Святослав? Він воює в союзі із болгарським царем Борисом проти візантійців. І саме головне, що, що Візантія переслідувала богомільське християнство. Чи це було в чистому виді те богомільство, яке ми знаємо? І скоріше всього, їх просто звинувачували в цьому богомільстві, в цій єресі. А він воює на стороні слов'янського християнства. Не на стороні язичників. Болгари були християнами, лише в них була незалежний патріархат від Візантії, який мав християнство набагато ближче до біблійного зразку, чим це було в Візантії, яка лише обрядовість в неї була. Він воює проти Візантії на захист болгарського слов'янського християнства, в основі якого лежить кирилиця, яка так само була поширилась в нас. Тобто він послідовно, якби перша кампанія, друга, вона направлена послідовно проти Візантії. Чим закінчується ця військова кампанія, друга його? На жаль, ця військова кампанія закінчується поразкою Святослава. Він втратив двох своїх найвідданіших полководців, Ікмора і Сфенкела. Візантійці теж понесли спочатку великі втрати, і був вбитий полководець Іоанн Куркуас. Можливо, родич того нового імператора, який стає у Візантії, Іоанна Цимісхія. Він теж був вірменин за походженням і теж носив це ж саме прізвище Куркуас. Ось. І вирішальний розгром був спочатку під Аркадіополем. Потім Святослав стягнув відступає, стягує всі сили, які і болгари, на той час підтримували його, болгарів, русів, печенігів, угорці, здається, теж були вмішані в цей конфлікт, під Доростол. І під Доростолом дає ось таку вирішальну битву візантійцям, і цю битву, на жаль, програє. Сам Святослав залишається живий і йде на мирні переговори із, побачивши своє безсилля, іде на мирні переговори із візантійським імператором Іоанном Цимісхієм. Дуже цікаво, візантійський історик Лев Діякон описує цю зустріч про те, як імператор приїхав весь у пишноті із почтом, із регаліями, і як Святослав підплив по березі Дунаю до нього в звичайній простій
білій свитині, з оселецем на голові. До речі, саме з цього епізоду ми і знаємо зовнішність князя Святослава. Це епізод описує. Так, і був досягнутий мир на наступних умовах, що Святослав відходить від болгарських справ, повертається до себе в Київ, а навзамін візантійці знову окуповують східну поки що частину Болгарії і дозволяють Святославу вільно пройти на свої землі. Як завершується шлях цього великого воїна Святослава? Взагалі його... Повертаючись із цього походу, ми бачимо, що Святослав гине біля порогів Дніпра у сутичці із печенігами. Угу. І ось історики і досі гадають, кому було вигідне, кому була вигідна ось така смерть Святослава. Угу. Кажуть, можливо, хазарам. Вони хотіли помститися за цей руйнівний каральний похід 964 року. Угу. Можливо, візантійцям, тому що візантійці хотіли прибрати такого сильного лідера з політичної арени. Але розглядаючи, які бойові втрати поніс Святославу військо у Болгарії, можна прийти до зовсім іншого висновку, що печеніги це зробили саме за власною ініціативою. Святослав пішов у Болгарію з 80-тисячним військом і повернулися близько 20% солдатів. І значна частина були саме печеніги, кінні, важкоозброєні рицарі. Ось, тобто, можливо, убивство Святослава було ініціативою самих печенігів, вони мстилися йому за те, що положив більшу частину воїнів у цій боротьбі. Як підсумок сьогоднішньої нашої розмови, от, з історії життя Святослава? Мати зверталася до Святослава і каже: «Сину, я пізнала Бога і радію з того. Сину, пізнай, і ти будеш радіти, матимеш спасіння і радість в Ісусі Христі». Святослав вибрав інше. Смерть його трагічна, сумна, він так нічого не добився. Навпаки, було більше втрачено оте болгарське царство. Але внаслідок цієї поразки, коли була через, скажімо, деякий час болгарське царство зруйноване, оті справжні біблійні християни, які жили в Болгарії, в основі життя яких лежало не зброя, а духовна зброя Божого Слова, вони від Візантії мали лише один шлях на втечу. Це на північ через Дунай, на територію печенігів, які також були християнами, на територію Русі, і далі, і далі до Новгорода і на всі ці простори. Тому здавалося сумно, здавалося поразка. Але поруч з цим була радість в тому, що Слово Боже поширилось по всій території Русі. І це було слов'янське християнство, це було наше християнство, не чуже занесене ззовні, це було християнство, засноване на Біблії. Святослав зіграв сумну роль, але Бог це перемінив на добро. Нам прийшло Слово Боже і багато людей, які знали Христа. Ми дякуємо нашим експертам, що хоча трішки відкрили нам лаштунки історії, поділилися цікавими думками щодо життя такого видатного чоловіка, князя Святослава. В наступній передачі ми поговоримо з вами про вплив різних релігійних течій на Русь. Я прощаюся з вами. У цій студії був Віталій Кривой. До наступної зустрічі.